596 нових випадків COVID-19 зафіксували на Дніпропетровщині за минулу добу. Одужали 1445 людей. У Дніпрі 252 нові хворі. У Кам'янському 95, Павлоград зафіксував 70. У Новомосковську 35, Нікополі та Жовтих Водах по 4, Кривому Розі 36. Як повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України, за добу 19 квітня на Дніпропетровщині щепили від коронавірусу 512 людей. А очільник відомства Максим Степанов на щоденному брифінгу заявив, що Україна пройшла пік третьої хвилі коронавірусу. Разом із тим, за його словами, у 12 регіонах, які перебувають у червоному рівні епідемічної небезпеки, ситуація і досі напружена. На чому ґрунтується цей наш такий стриманий оптимізм, і чому ми констатуємо те, що хвороба пішла на спад. Якщо порівняти цифри по захворюваності на минулому тижні до позаминулого, а саме це є більш-менш об'єктивним і те, що ми беремо до своєї статистики, коли ми прогнозуємо взагалі щодо коронавірусної хвороби. То ми отримали майже на 13,5 тисяч менше захворівших, ніж було на позаминулому тижні.